Новий будинок – найкращий початок року. Будівельна компанія «Професіонал» дарує новорічні знижки на всі квартири у будинку по вулиці Героїв Бреста в Севастополі. На апартаменти з власним пляжем в комплексі «Лазурний еліт», а також святкова ціна на квартири у Сімферополі від 900 умовних одиниць за квадратний метр. Будівельна компанія «Професіонал» бажає вам успіхів в новому році і домашнього тепла у вашому новому будинку. Акція діє до 15 лютого.